Охренеть, бля. Доброго. Скажіть, будь ласка, причину зупинки. А його поймати, усунутися не можу, бля. Причину зупинки. Ви мене підозрюєте в скоєнні адміністрації? Ми всіх підозрюємо. Такого не може бути. Ви навіть не представляєте, що приходить за кожну ніч всякого цього ненужного лайна, крадіжок. Тобто причини зупинки немає? Це причина зупинки. Причина зупинки це я... Це превентивні заходи. Ну, превентивні це для запобігання злочину. Ви мене зупинили. Для запобігання теж. Ну, ви мене зупинили, далі. Ми вас перевіримо, ми вас запомнимо і будемо знати, що така людина тут їздила. Якщо щось десь не так, от ви тут місцеві. Це, ну, я вибачаюсь, яке це має значення? Я їду, нічого не порушую, мене зупиняють. Я цікавлюсь причиною зупинки. Я вам розказую. Ну, такої причини зупинки нема. Причин зупинок є чітко описаних декілька. 12 штук. Порушення правил дорожнього руху. Ви не знаєте, скільки є причин зупинки, ви кажете 12. Їх є 9, а не 12. Їх 12. Їх не 12, їх є 9. Хорошо, хоч в одну цю причину я попадаю, особисто я. В яку саме? Ну, кажіть, як є. Тому що це ваш службовий обов'язок. Я, як водій, маю право знати причину зупинки. Я вам розказую. Тобто, згідно статті 35 закону України про національну поліцію. Ви повинні діяти на підставі закону. Є? Совершенно верно. От, закон України про дорожній рух, в тому числі, говорить про кількість... Да, слухаю. Про те, що ви дієте на підставі закону. Закон чітко встановлює причини для зупинки. Порушення правил дорожнього руху, підозра в скоєнні правопорушення з метою опитування як світ. Я нічого не путаю. Вже, після вашого спілкування в мене вже, знаєте, підозра на те, що ви вже, мабуть, щось вживали. У мене теж є така підозра, що ви щось вживали. Точно. Ну, то це мої ж особисті проблеми, моя особиста думка. Це моя теж особиста думка. Ну, давайте я тоді, мабуть... І мені кажеться, краще показати документи? Ні. Ні, не краще показати. Ви не будете показувати документи? Ну, я поки не почув закону причину зупинки. Я вам розказав закону причину зупинки. Це не законна причина зупинки. Я порушив правила дорожнього руху? Ні, ви не порушили. Ви підозрюєте мене в скоєнні правопорушення? Так, підозрюю. Якого? Я не знаю. Скажіть, будь ласка, мені зателефонувати? Може. Може. Ви хочете подивитися мій багажник? Хочу. Згідно процедури? Згідно того, що треба зупинити вас свідка, да? Якщо ви не Ні. Згідно процедури обшуку. Де я не обшукую? Ну то дивіться. Це не обшук. Ну я ж не можу сам відкривати. Ну пробачте, значить. Це з вашого дозволу, ви самі можете. Я не дозволю просто так. Ну тому що для цього повинен бути протокол обшуку, два свідка. Це не обшук. Дивіться. Це поверхневий огляд. Дивіться. Поверхневий огляд, це от що ви можете заглянути через вікно. Причому тут обшук до поверхневого? Так, я зрозумів. Скажіть, будь ласка, ваше посвідчення можна подивитися? Звісно. Давайте, показуйте мені своє посвідчення. Та не нужно, ми ж зобов'язані. Звісно, ви зобов'язані. Я ж вам представився, пан. Да. The police. Поліцейський, а ким там, я не бачу. Який відділок? Я, на жаль, не можу прочитати. А? Там відділок не вписується. Ну, ви ж десь несете службу, якийсь відділок. Ну, Житомирський відділ. Житомирський відділ, Житомирська область. Я зрозумів. Добре, що ви хочете, щоб я вам показав? Покажіть посвідчення водія, реєстраційний документ на транспортний засіб і поліс обов'язкове страхування. Ну, ви згідно закону України про дорожній... Ну, це пункт 2.1, те, що ви зобов'язані. Ну, я зобов'язаний, але, знову ж таки, я зобов'язаний на підставі закону теж діяти. І, наприклад, незаконні вимоги я можу по Конституції України, що? Відмовити, так? Чи не так? Можете відмовити. Можу.
Що ще вас цікавить? Реєстраційний документ. Хорошо, покажу. Газу, да? Да, на газу. Поліс. Поліс, для цього є законна підстава? Вам принесли право дорожнього руху? Ну, шановний, скажіть, будь ласка, таке питання. Ви, особисто ви, зараз, як посадова особа, маєте право навчати людей правил дорожнього руху? Крім ведення превентивних заходів? Я не можу навчати, я вам можу зробити попередження, зауваження. Ну, попередження ви мені зробити не можете, от, бо я нічого не порушив. Ні, ну, понятно. Якщо нарушити, то можуть, правильно? От. Я стосовно полісу, ви ж бачите, що ми знімаємо, все згідно закону України про дорожній рух і згідно закону України про загальнообов'язкове цивільне страхування. В даному випадку поліс пред'являється при складанні протоколу. В законі. Да, давай, так, так, так. Знімаєш, так? Угу. Угу. Хорошо. Не бійся, можеш знімати. Це може так? Так, ні, будь ласка, будь ласка. Просто, щоб... Ну, щоб інтриги не було. Так. Я ж все поправлю, так? Да. Дивіться. Так, я дивлюсь. Я вам більше того... Пункт правил 2.1. Так, 2.1. Так, я знаю про право. Я його сьогодні читав, я його вчора читав. Дивіться. Я його позавчора читав. Водій механічний транспортний засоб повинен мати при собі посвідчення водія на право керування транспортним засобом відповідної категорії. Правильно? Так. Реєстраційний документ на транспортний засіб для транспортних засобів Збройних сил, Національної гвардії, Рятувальної служби, цивільного захисту талон. В разі встановлення на транспортних засобах пропускових маячків, ну це вас не касається, тому що це спецзасіб. На маршрутних транспортних засобах схема маршруту. Г. Це 2.1 Г, виходить. Так, виходить. Поліс, сертифікат обов'язкового страхування. Так, я його маю, так як написано в правилах дорожнього руху. Ну, покажи. Що так тяжко? Чи? Ні, ну це не тяжко, ну просто ви кажете, дивіться. Ви починаєте спорити. Ні, ну дивіться. Ні, ну то ж в правилах написано. Ну почекай. От ви показали мені посвідчення, правильно? Да. Реєстраційний документ показали? Да, бо це в правилах написано. Правило Г є... І це в законі України про дорожній рух написано. Ну це тяжко показати? Ні, а в законі України про загальнообов'язкове страхування написано, що пред'являється при перетині кордону, при проходженні техогляду. Я вам показую правила дорожнього руху за 2017 рік. Що ж ви мені розказуєте? Це я його не придумав. Дивіться, там написано правила дорожнього руху. Це що за законний документ? Постанова Кабінету міністрів. Совершенно. А закон має вищу юридичну силу. Правильно? Значить, у вас немає полісу обов'язкового. Ну, це ваша особиста думка. Ну, то покажіть, будь ласка. Ну, я не бачу сенсу. Я ж нічого не порушив. Значить, ми составимо у вас протокол, що у вас немає полісу обов'язкового. За відсутність полісу. Да, да. На якій підставі ви мене вимагаєте? Ви складаєте протокол? Ми не составляємо. Ну, то чого я вам його повинен показувати? Ми ставимо постановлений протокол. Протокол пишеться не у цих випадках. В яких випадках пишеться протокол? Якщо... При ДТП. При ДТП. Скажіть, будь ласка, закон України про національну поліцію, кодекс адмінправо... 130, якщо ви знаходитесь в нетривалому стані. Він дає вам можливість складати постанови, так? Якщо це належить до сфери забезпечення безпеки дорог. Крім випадків, які може виносити суд. Крім випадків, коли я оспорюю. Також. Ні, ну, як це? Ну, ви можете оспорювати. Ні, мається на увазі, якщо ви по 258 статті складати вирішили за правопорушення постанову, а я оспорюю, тобто я не погоджуюсь, ви зобов'язані склати протокол. Так? Я не бачу підстав, щоб ви вимагали від мене пред'явити вам страховку. От я її я просто не бачу. Прочитав право дорожнього. Ну, я вам взять мені закон України про дорожній рух. Ось у мене лежить на задньому сидінні. А вам цього мало? Мені цього не мало, це підзаконний акт. Я користуюсь Конституцією, і ви, як працівник поліції, повинні діяти на підставі закону, так? Тобто, є закон... Я вас не розумію, чесно. Ви пред'явили мені один документ, другий документ,
А третє ви не можете придумати? Потому що я це вам... Це принципово? Ну, виходить, що да. А чого? Значить, у вас його немає. Ну, дивіться, ну як вам сказати? От, не може, ви військово зобов'язаний. Два придивити, почекайте. А третій от принципово не хоче. Ну, не хочу я придивити, бо я не бачу підстав. Ну, яка підстава? Я ж нічого не порушив. Ви протокол не складаєте. Я і так пішов вам на зустріч, ви мене зупинили незаконно. Два показав документи, а третій не хочу, так? Так. Ну, я ж пішов вам на зустріч, ви мене зупинили незаконно. Причини не було. Ну, дивіться, ви... Причини... Дивіться, ви мене обмежуєте, ви... А, Б ви предоставили, а Г ви не можете предоставити, так? Ну, тому що для цього є окремий закон. Я вам предоставив по-хорошому, ви мене зупинили без причини, я вам показав. В чому проблема? Я не бачу. Я абсолютно не бачу ніякої проблеми. Є закон, який чітко дає мені можливість вам не надавати. Якщо я не перетинаю кордон, не проходжу світогляд і не складається протокол. Причому там чітко написано, що не при складанні постанови, а при складанні протоколу. Так же ж? Так же ж. Я можу вважати себе негодяєм в цьому випадку, якщо є закон, яким я користуюсь в даному випадку. Я не можу сказати, що ну, от бачите. Не те саме. Командір, ви просто зараз нагадуєте старих гаїшників грьобаних, блін. Ні, старі гаїшники. Ви носите цю форму, вроді би в країні все щось змінилось. А ви зараз робите як грьобані гаїшники, блін. Микола, дивіться, що таке, що таке принциповість? Да? В запущеному варіанті. Почекайте, не перебивайте. Як грьобані гаїшники, то знаєте. Я останній раз з гаїшниками, отут час 40 говорив, вони в мене забрали всі ксерокопії, які були в мене. Почекайте, не перебивайте. Сказали, два роки тому, сказали велике спасіба, взяли мою візитку, і у нас з ним більше проблем не було. Я їм пояснив, я їм показав, вони не задавали глупих питань. Вони після цього не розраховували, що вони зупинять якогось переляканого дядька, який їм покаже все. Аптечку і вогнегасник. Чому? Тому що, звісно, тому що я, коли вам задавав питання, чи маєте право ви когось навчати? Ви, як поліцейський, не маєте. Ні, ви маєте право. А я, на відміну вас, от чого я принциповий, я, на відміну від вас, маю право навчати. Правил дорожнього руху, безпеки дорожнього руху. Чим я займаюсь сьогодні, вчора, чим я займався рік тому в школі поліції, коли випускали нових поліцейських. Тому для мене це питання принципове. Якщо ви мені не вірите, я навіть вам можу показати третій і четвертий документ без поліса страхової відповідальності. Є ось така бумага, яка мені надає право викладання. Бачите? Атестат. Правила дорожнього руху, основа керування, бачите? Тобто для мене це питання принципове. Не довчив ти їх, Євген Дмитрович. Ну, ні, це хлопці ви. Якщо вони таке вичворяють, ти їх не довчив. Поліцейських я своїх навчив, ну, своїх 90 чоловік, скажімо так, тих, що я вивчив. І тому я не бачу просто підстави вимагати в мене страховку. Скажімо так. Чесно вам скажу. Як є. Це принцип. Ну ми не сваримося, я вам просто заявляю свою принципову позицію. Навіть не дивлячись на те, що ви мене зупинили. Я бачу, що якщо людина припадає, навчає, ну я думаю, що ви його маєте, це однозначно. Ну, я теж так думаю. І на всякий цей випадок, так, це не то, що я вас попереджую чи вас лякаю. Стосовно газобалонного обладнання, його не обов'язково вписувати. Як це не обов'язково? Ну, я навіть зараз вам можу ксерокопію показати. Документ. Дивіться, переобладнання транспортних засобів. Так, проводиться з дозволу, там тре-те-те, крім переобладнання. Тобто, щоб переобладнати на газ, я повинен, не повинен брати дозвіл Державтоінспекції. Це перший момент. Другий момент. Є такий пункт реєстрація і перереєстрація транспортних засобів. І там чітко прописані всі моменти. Тобто, зміна кольору. Ну, звісно. Зміна кольору, адреси, зміна номерних агрегатів. Ну, да. На газобалонному обладнанні немає номерних агрегатів. Дивіться, там змінюється тип двигуна. У нас тип двигуна внутрішнього згорання. Розумієте? Тобто був газ, нема газу. Сьогодні я його зняв. Ну, це вже в Євро 5, там, може... Ні, мається на увазі, що... Є машини, що вони ж зразу йдуть з цього. Ні, є, мається але на увазі, але все одно двигун внутрішнього згорання. Вписування в сам техталон не має сенсу. Чому? Тому що от ви от мене, ну, наприклад, зупинили, за що ви мене оштрафуєте? Ви оштрафуєте мене за
порушення вимог безпеки, так же ж? А якщо я встановив на СТО і в мене є сертифікат відповідності, то виходить, що ви що зробили? Що ви мене незаконно оштрафували? Ну, якщо так, то так, правильно говорю. От. Так що такі діла. Ми можемо їхати? Так, да, щасливо, дорога. Дякую.